Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». І сьогодні у нас в гостях лікар, експерт, екс-ректор Катерина Амосова. Тобто це дочка того самого видатного лікаря України Амосова, в честь якого названо ще й інститут. У нас дуже багато запитань, і, до речі, я так розумію, що це така сімейна династія лікарів. От, і це навіть передає такий позитивний настрій навіть в цієї розмови. Але ну, хочеться почати з, знаєте, з основ. А основа – це радянська система охорони здоров'я, це система СМАШКО. Розкажіть коротко, що вона себе представляє і які в неї плюси були, а які мінуси. Коротко. Насправді система СМАШКО, яку зараз стало модно хаяти і декомунізовувати, і якось не модно казати про неї добрі слова, її дуже мало хто розуміє її сутність. Але я зараз хочу віддати їй належне. Насправді ця система СМАШКО, вона передбачала доступність медичної допомоги, навіть спеціалізованої, протягом доби, надання всім громадянам за територіальним принципом дільничний терапевт, дільничний педіатр, акушер-гінеколог і стоматолог. Угу. Що зараз до цього є один сімейний лікар. Угу. Один сімейний лікар. І можливість кожного громадянина без направлення від свого сімейного лікаря протягом доби отримати консультацію вузького спеціаліста, включно з центральними київськими інститутами. І цей принцип, по суті справи, він був більш прогресивний, ніж те, що копіюємо ми зараз коріннями з цього цехового ремісницького принципу, який був створений ще, мабуть, в кінці 18-19 років в Європі. Ще я хочу відмітити важливе. Парадігма медицини за СМАШКО – це була медична допомога, а не медична послуга. Mm-hmm. І це є дуже важливим, оскільки лікар не мав права відмовити в медичній допомогі будь-кому і ніколи. А зараз окей, медична послуга. Окей, ми ремісленники. Да? І по суті справи, Захід не створив таку систему, як система СМАШКО, не тому, що вона була погана, а тому, що вона дуже була дороговартісна. І сімейна медицина це не так сказати, не вершина, так сказати, інтелекту і фаховості, це просто економія. Це cost-effectiveness, тобто як отримати пристойну дати медичні послуги за мінімальну ціну. І в цьому є її сенс, а не більше того. Система, і от така доступність, вона була і реальна безоплатність, вона була дуже дорогою. І як це реалізовувалось? Це був СРСР, ці нефті, долари і ресурси за часів СРСР. Але треба відмітити, що страждали від цього лікарі. Лікарі були дуже і мало платили за часів, починаючи ще з часів СРСР. Mm-hmm. Тобто це була реальна експлуатація лікарів. І пункт третій, чому це реалізовувалось тоді, було можливо, а не можливо зараз. Тому що в ці часи ще не було дороговартісних новітніх технологій в медицині.
Тобто рівень медицини не був такий дороговартісний за технологіями. Тобто тільки починалася кардіохірургія з примітивними, з простими клапанами серця, не було дуже багато девайсів, без яких зараз лікувати неможливо. Тобто це можна було ще підтримувати. Зараз це неможливо. А якщо ми розглянемо систему СМАшка з такої дуже екстравагантної сторони, як все ж таки не лікування вже хвороби, а профілактика хвороби. Тобто, як система СМАшка працювала у розрізі профілактики? Ви знаєте, отут її не треба діагнозувати. Безумовно, вона була налаштована на профілактику, і ви дуже справедливо про це сказали, те, що не сказала я. Оці профілактичні огляди населення і диспансеризація, яку навіть населення не хотіло виконувати, ходити на ці огляди, але був такий забавний принцип, що жінкам не закриють лікарняний лист по гострому респіраторному вірусному захворюванню, якщо в карточці не буде пройдений гінеколог. От просто от не хочеш, ти мусиш туди йти. А пацієнтам обох статей не закривали б лікарняний лист, щоб дати його на роботу, якщо не було флюорограми один раз на рік. Тобто там отакий був дуже пілкувалися про здоров'я громадян. В принципі, от такий був примус. І далі, в принципі, і це цікавило владу. І от ця стан здоров'я населення. І це реально цікавило владу. Як каже мій друг і колега-експерт Анатолій Якименко з DRN.UA, оця імперськість, яка була в СРСР успадкована від попереднього строю, так, не було свободи, була певна диктатура, але цар, він піклувався про здоров'я своїх хлопів, що не можна сказати про теперішні демократичні і вільні часи. Ну, а якщо ми подивитися на цю проблему, ми розуміємо, що якщо люди менше хворіють, тобто вони більш якісно працюють, тобто не треба державі витрачати якісь кошти на лікування цієї людини, тобто є якась логіка, тобто якщо мислити державними такими масштабами, це зрозуміло і об'єктивно, що державі потрібні здорові люди, які менше хворіють, тобто профілактика – це така дуже важлива річ, яка без якої дуже важко сучасне суспільство уявити. Але ми зараз бачимо, що не дуже нормально відносяться до своїх громадян з владних кабінетів, тому що зараз якась дивна реформа медицини проходить. І тому наступне питання, яким чином відрізняється зараз система СМАшка, яка була, і зараз ця реформа охорони здоров'я, яку зараз впровадили останні, умовно, 5 років, і зараз продовжуються. Тобто, де конкретно, чим вони відрізняються, оці дві системи, радянська і ту, яку зараз будують? Добре, але я все ж таки хочу закінчити щодо оцінки системи СМАшко на критичній ноті, без, не сказавши цього, це було б невірно. На жаль, рівень українських і СРСРівських лікарів після воєнні часи, він був в середньому нижче, ніж на Заході. І це треба також усвідомлювати і розуміти. І одним із суттєвих чинників щодо цього, це був та залізна завіса, яка не давала можливості ні їздити, не отримувати інформацію, в тому числі і не тільки там газети, радіо, але й книжки. Я, на жаль, пам'ятаю ще ці часи, як я ганялася за американськими англомовними книжками по своїй спеціальності, які було дуже важко купити в Україні, і які були на більш високий рівень, ніж той імбрідінг, на жаль, який створився, який був тоді. І тому оця експлуатація лікарів
і в середньому більш нижчий рівень, ніж на Заході. Це треба сказати, віддати належне цього. Тепер, що стосується того, що зараз. От ви сказали таку справедливу річ, що акцент на профілактику мав певне коріння раціональне, щоб більш було учасників в праці, а також, щоб мати армію. Щоб мати армію. Там, до речі, цікаві часи на лікувальний факультет брали жінок лише 25%. А скільки всі ми виходили з погонами? Країна була організована. А, да, і тому саме обмежено був доступ. Це була межа, оскільки всі країна була готова до війни. І ми виходили лейтенантами всі. Окей, тепер щодо зараз. Зараз в Україні відбудовується аналог наближення до організації охорони здоров'я на Заході, в Західній Європі, певною мірою в Америці, який в основі лежить економія грошей, тому що медицина дуже дорога, і Б – це усвідомлення самими людьми відповідальності за своє здоров'я. І мотивацією для них має бути те, що хворіти і лікуватися – це дуже дорого. Це дуже дорого. І ця мотивація спрацьовує на Заході. Тому що, і саме вона, скажімо так, є рушьом того, щоб люди реально імплементовували ці рекомендації по здоровому способу життя. Безумовно, модно бути худим, красивим, і саме це бігання і правильна їжа цього сприймає, але хворіти це дуже дорого, оскільки страховки, які платять люди на Заході в більшості країн, вони теж є достатньо дороговартісні. Менталітет говорить про таке, що у нас є два таких пункти. Перший – це ще зарано йти до лікаря, і другий – вже запізно йти до лікаря. Тобто, мабуть, це, що таким чином негативно впливає на якщо громадянину потрібно самому думати про своє здоров'я, аніж коли держава за тебе думає. В принципі, це є вірно. І так само можна казати про будь-яку освіту. Вже якщо та парадігма освіти, яка була у нас раніше, вона була така, певний був патерналізм щодо і учня, і студента, так само і до пацієнта, то в всьому світі вже давно є партнерство, що за якість своєї освіти відповідає не тільки викладач, це солідарна відповідальність викладача і самої особи, яка навчається, і самого студента, так само і за здоров'я. І це плюс матеріальний стимул, оскільки коли ти хворієш, ти не тільки витрачаєш гроші на лікування, а ти не можеш їх заробляти. І фінансова проблема стає дуже гострою. І, на жаль, такі стимули матеріальні, вони спрацьовують краще, ніж абстрактні моральні, і саме це ми маємо зараз. Але все ж таки, що реально болить у лікарів, які залишаються сам на сам з пацієнтами, це те, що зараз ви вірно сказали, що дуже запізно звертаються за медичною допомогою, і контингент пацієнтів в лікарнях, я можу судити по Олександрівській міській лікарні, стало набагато більше край важких пацієнтів, оскільки вони досижують до останнього, розуміючи, що попадеш в лікарню, там безкоштовно не буде, нема ресурсів. Хоча по Конституції записано безкоштовна медицина. Також з цим є це ще окрема проблема. Тобто у людей не вистачає грошей, вони відтягують це лікування, оскільки реально це ставить всю сім'ю у скрутне фінансове становище, і це ми бачимо зараз. Але, значить, що відбувається зараз? Тобто та модель, як сімейна медицина, як базіс,
яку відтворюється в Україні, так звана первинна ланка, вона ця реформа, медична реформа в Україні, вона не є реформою Супруна, не є реформою Квіташвілі. Це почало все, ідеологія належить Акімові, Ірині Акімові і за часів Януковича, і розділення трьох рівнів медичної допомоги і медичних послуг, і саме і відокремлення сімейної медицини і центрів первичної медико-санітарної допомоги, це все почалося з часів Акімова і Богатирьова, які при Януковичі ще почали робити. Але скажімо так, у попередників Супрун, мабуть, пройшла селекцію на те, щоб не дрогнула рука оце зробити. Тому що у попередників, які корінням були українцями, все ж таки рука дрогнула. Оскільки зараз, імовірно, якщо буде реально реалізована реформа на вторинній ланці, тобто оплата лікарням за пролікованого пацієнта, за виписаного пацієнта по абсолютно неринковим тарифам, які є мізерні, які є нижче собівартості, то якщо це реально реалізується, в 20-му році, як поки пишуть, що з квітня, з 1 квітня, то з цим реально будуть проблеми, будуть скорочені, буде зменшена доступність для пацієнтів, буде скорочені заходи. Тобто, якщо ми бачимо реформа Супрун, тобто це не реформа Супрун, а вона ще почалася з часів Януковича, але при Януковичі, з ваших слів, тобто вони не скорочували такими суттєвими кроками бюджет. Тобто це було прописано. Це було прописано, тобто примат сімейної медицини, на якому теоретично 80% пацієнтів, це принаймні це британська модель, зокрема, оскільки в Великій Британії це Беверидж такий знаний, тобто там більше 90% це державна охорона здоров'я. І той створений вже при Супрун, але прописаний ще в 2014 році, це НСЗУ, Національна служба здоров'я України, це значною мірою це калька з британської цієї центральної агенції, яка є закупівником медичних послуг, починаючи з сімейної медицини, закінчуючи третинним рівнем високоспеціалізованої медицини, що їх держава закуповує і у державних медичних установах, і у приватних. Але та модель автономізації медичних закладів, їх перетворення з закладів охорони здоров'я в, увага, неприбуткові комунальні підприємства, це реалізовано зараз. І до речі, я читала буквально пару днів тому, проголосувала Київрада, що 65 лікарень вже перейшли це. А чому це робиться? Тому що в заклад охорони здоров'я має гарантовану заробітну платню медпрацівникам і комунальні послуги. Це захищені статті бюджету. Не залишалося нічого. Тобто все фінансування було тільки на зарплату і на це, і в наш останні 20 років. Воно було. На жаль, не було нічого плюс. І тому, в принципі, ні комп'ютери, ні порошок, щоб мити підлогу в лікарні, на це все практично не було грошей в лікарнях. А що робиться зараз? Так звана під маркою автономізації цих закладів, вони стають автономними. Тобто рисують красиві гори, що вони будуть отримувати шалені гроші. Якщо ті будуть популярні, то в них буде багато пацієнтів. Національна служба здоров'я України буде за мізерні тарифи вирашковувати ці гроші. І вони вже можуть їх витрачати і на зарплату, і взагалі на свою, тобто буде таке благодійство. Окей, це може бути, якщо б тарифи були ринкові. Тобто, щоб це було цікаво і приватним, і приватним
Тарифи не ринкові і ніякого благодійства при цьому не буде. І якщо реально команда Супрун обіцяла підвищення заробітних плат на первинній ланці, де сімейні лікарі, педіатри і терапевти, ну почала вона там з 80 тисяч гривень, але все ж таки 16 тисяч більшість має. І це суттєво. То ані Супрун, ані зараз, коли через 4 місяці стартує ця трансформація на вторинній ланці, не обіцяє ніхто підвищення зарплат лікарям. Тобто, як і учителям, воно може бути, але за рахунок зменшення кількості лікарів кількості вчителів. Ви знаєте, це не, ну, в цьому є певний, ну, не, тут не є суцільний негатив, оскільки, на жаль, селекція, де залишаться найбільш фахові спеціалісти, вона має відбутися. Але боюсь, що найбільш фахові виїдуть в Польщу, де зараз взагалі вже, ну, як я на Фейсбуці я перепощувала, також циркулює, що Польща взагалі готується зняти навіть іспити для лікарів із ну, зараз країн. Вони вчора послабили законодавство, що лікарі можуть туди приїжджати і працювати, якщо вони здадуть іспит. Тобто навіть вже і без іспитів це... вже готуються навіть і без іспитів. Mm. А медсестри, у нас же проблема не тільки з лікарями, навіть більш кричуща проблема це з медсестрами зараз. Ну, тобто, якщо ми будемо порівнювати систему СМАШку і зараз, тобто СМАШку це дуже дорого і дуже дорого. Імперсько. Тобто це реально гарна система з своїми мінусами. А зараз ми бачимо просто умовну систему, на яку хватило грошей. Тобто дуже-дуже мало і максимально урізають усі статті витрат для того, щоб хоч якось мінімізувати мережу. Максимально і скорочують мережу. Там ще цікава річ. От це ще це цікава, от те, що трансформація зараз, таке лукавство. У системі британській Беверіджа там є вона централізована, і всі медичні заклади оплачуються ця служба здоров'я. А у нас ще таки розмита відповідальність внаслідок браку грошей, що Національна служба здоров'я України НСЗУ оплачує за пролікованого пацієнта, але платити комунальні послуги, купляти обладнання, платити кошти на утримання, ремонти – це перекладається на місцеві громади в рамках реформи децентралізації. Mm-hmm. І коли це розмиті ці гроші, це взагалі викликає велику тривогу. По-перше, це перепихування відповідальності. Тобто МОЗ може казати, окей, оця ваша громада не утримує вашу лікарню, не купляє вам комп'ютерний томограф, але ж туди ж пішли штатні гроші, ми їх децентралізували, обирайте нових інших депутатів. От ви їх обрали, і з грибком тим сидіти. Але ви розумієте, від цього можуть страждати пацієнти. І ця централізація, яка в Британії, це гарне, це доцільно. А от якщо ми будемо дивитися, що зараз медицина йде більш в комерцію. Тобто, якщо радянська система охорони здоров'я, вони були все ж таки налаштовані більше на те, щоб вилікувати пацієнта і щоб він більше не приходив. Не зовсім так. Комерційна, якщо є комерція, то клінікам, я так розумію, вигідно, щоб пацієнта не доліковувати, щоб він постійно в них. Ні, це абсолютно не так. А як? Це не так. Це повністю не так. А який механізм робить це не так? А зараз скажу. Взагалі переважна більшість захворювань вони хронічні. Вони є хронічні, які дають періодичне загострення, а потім ремісії. І навіть оця хвилеподібний перебіг, навіть він значною мірою за рахунок активізації власних захисних сил організму і з мінімальною допомогою щодо медикаментозної підтримки. Але я би сказала, що зараз потужним стимулом для лікаря є не прив'язати його до себе, а дати результат.
щоб пацієнт розповів, що прийшла родина пацієнта, щоб він розповів своїм сусідам і таке інше. Ніхто не буде. Це нелогічно, погано лікувати, щоб не вилікувати. На жаль, от дивіться, артеріальна гіпертензія, кожен третій в середньому страждає на підвищений тиск, а після 55 років половина. Тобто вона не лікується, пацієнт має приймати свої ліки постійно до кінця свого життя, а також певний набор профілактичних ліків. Тобто, якщо користуватися терміном прив'язаний, прив'язані всі, і тут ми намагаємося попередити інфаркт, інсульт, від якого вмирають ці пацієнти. Ні, цього не треба боятися пацієнтам, що така це більше такої СРСР, як це ліцо капіталізму, от таке обличчя капіталізму, таке нелюдське обличчя капіталізму. Ні, не зовсім. Але в принципі можна відмовити в медичній послузі, і що у нас будуть черги до спеціалістів, як в поліклініках на амбулаторній ланці, так і в стаціонарі. В Британії черги на плановий візит до спеціалістів 2 місяці. 2 місяці, і люди, в принципі, вони терплячі. Навіть якщо призводять по швидкій допомозі, досвідчена медсестра, хтось приїхав сам, хто привезла швидка, хто родичі на машині. Вона прикинула його стан, сортирує за важкістю, і в принципі можна і дві години чекати в тому приймальному спокої, поки лікар. Наші пацієнти до цього не звикли, але мушуть звикати. Зрозуміло. А от добре, Супрун дуже так помпезно анонсувала те, що нас будуть лікувати по скайпу. Тобто, якщо щось таке серйозне у людини, зразу там скайп в обласну лікарню, якщо там якісь некомпетентні спеціалісти, зразу у Київ. Тобто там якісь мега-класні доктори будуть дивитися по скайпу, там телемедицина, і зразу аналізувати, там яка температура у пацієнта, і на що він хворий. Я щось не пам'ятаю, щоб це якось було реалізовано. Що сталося з цим помпезним відкриттям і де ця телемедицина? Ви знаєте, я так сказати, при всіх мотивах хочу віддати належну Супрун, що це було більш тема Порошенка. Президента Порошенка і голови комісії Верховної Ради пані Богомолець. Що Супрун якось про цю тему було менше. У неї були інші теми. Щодо от її коронка, це міжнародні закупівлі, але про скайп це про скайп це не вона. І там Маша Гайдай при президенті Порошенка займалася цим скайпуванням. Я думаю, не від хорошого, не від доброго життя, оскільки це в принципі дешевше, ніж дороги. Оскільки вся ця система, автослісар не виїжджає до нашої машини к нам під будинок, так само і пацієнт, і лікар до пацієнта просто з чемоданчиком вже не ті часи, що навіть не раціональний, що пацієнта все ж таки треба і важкого вести до лікаря, і не обов'язково лікарською бригадою. Але передумовою для цього є наявність дорог. Є наявність дорог, це перше. А по-друге, це оснащення цього приймального невідкладного відділення. Тобто там має бути і комп'ютерний томограф також, і 24 години на добу, щоб це було швидко і ефективно. І тому скайпізація, я так думаю, що це було просто із безісходня. Крім того, я думаю, що там була потреба освоїти гроші, оскільки вкласти гроші Формально це вони просто сказали, що гей, хлопці, налітай, послуги подешевіли медичні, але все це пшик. Ні, реально воно не дійшло до скайпізації, це більше було в публічному просторі, але це не дійшло до. Щодо Супрун, це дійшло до того, щоб вирішувати питання з пацієнтом по телефонам, щодо їхати к ньому додому чи не їхати. В принципі, це і в світі так робиться. Тобто це було важко сприйняти українцям, які були розбалувані системою Симашка.
з виходами додому і зловживали, на жаль, в принципі, до лікаря також ставлення було не дуже поважно. І на всякий дрібний чих викликати лікаря, який має бити ноги по сходах в Києві, а і ще й там добиратися велосипедом по селу, це погано. Але проблема з пацієнтами, особливо дітьми, які мають температуру 38,5 і не мають ще судов, і їх приймати в поліклініці, це окей. Але в світі має бути такий пацієнт, він телефонує заздалегідь, його скеровують на окремий вхід, от як боксовані відділення в інфекційних відділеннях. Mm-hmm. Тобто там перший поверх, кожна палата має вихід на вулицю, і вона відокремлена від інших. Тобто для того, щоб той пацієнт не сидів в черзі під кабінетом лікаря з своєю інфекцією і не заражав інших. І, да. Тобто це добре, до лікаря можна машинкою довести, нема проблем, але треба дати склад умови в тій поліклініці. Подивимось на ситуацію з закупівлями. Тобто це, знаєте, таке дуже непросте питання, там замішані дуже великі гроші. І наскільки я розумію, в нас в Україні була фармацевтична промисловість. Ну і, мабуть, зараз теж є якийсь препарат, дарниця, це тільки ще по пам'яті, фармак та інше. Тобто, я розумію, що ці всі заводи, ця промисловість, вона працювала і давала дешеві ліки вітчизняного виробництва. Якщо я бачу закупівлі і бачу через якісь міжнародні там якісь фонди, то яким чином це вдарило по нашим вітчизняним виробникам фармацевтичної продукції в першу чергу? І от з вашої точки зору, там зменшилися в них об'єми продажів, збільшились, тобто як? Знаєте, я не можу сказати, що я дуже фахова в цьому аспекті, але можу зазначити наступне. Що державні закупівлі це їхня питома вага у тому, що купляють українці, мабуть, менше ніж 50%. І тому я не чула і не бачила із цифр, зокрема із рейтингу найбагатших людей України, який публікує видання. Щоб власники нашого приватного бізнесу збідніли, навпаки, вони стали багатші, зокрема ті, кого ви називали. І це є такий об'єктивний критерій. Далі у них ціни нижче, але вони могли бути ще нижчими. Тут є питання, що для мене є важливим, приєднуюсь до тих, хто відстоює інтереси власної промисловості, тому що це робочі місця для українців, і це є надзвичайно важливе. Це новітні технології, це розвиток взагалі нашої країни, а не просто то сільхозпродукцію вивозити за кордон, до чого ми зараз докотилися. Аграрна сфера. Це сучасні технології. Далі на наших лідерах фармпромисловості вони працюють за міжнародними стандартами GMP, GCP, вони мають сертифікати. І останнє, але, мабуть, перше, це наша безпека. Тобто наша безпека нашої держави, оскільки якщо може трапитися, ми можемо не отримувати ліки з-за кордону, але якщо наша промисловість їх закупає, і до речі, бо з цим ми постраждали сироватках і вакцин, тому що щодо сироваток було політичне рішення саме Супрун, щоб припинити їх купляти в Росії, а ми їх купляли в Росії. І тому три роки країна потерпає. У нас дефіцит сироваток від правця, від дифтерії, і це є реальна ганьба. І це було внаслідок політичного рішення. Тобто купляти там Роттердам Плюс і прочее. Тобто газ ми можемо, а сироватки ні, і це взагалі ганьба. Тепер щодо цих закупівель. У нас три
міжнародні агенції. Щодо ПРООН і ЮНІСЕФ нічого не можу сказати, але Crown Agents – це приватна британська компанія. Це не це вона британська, супер, це не ВОЗ і не ООН. І, до речі, вона також опікується і технологіями на митниці, і намагається до нас війти з боку митниці також, і це є тема на Фейсбуці відома, і лобіювання послів, і все інше. Але, що я категорично проти, це непрозорість цих угод, які підписані, які не прозорі, а не тільки для громадян України, а навіть для парламентарів, для вони ну, непрозорі умови. Це дискримінаційні умови щодо 100% передоплата з отриманням продукції через 6 місяців – 36 місяців. От це є, до них є серйозне. І нарешті це 5% за контрактування, за закупівлю. Це вони є посередники, якими платимо. Ну, 5%. А навіщо? 5%. Ми не можемо напряму закупати ліків якихось там корпорацій. Тому, ну, ідеологія була, що це зменшує, що у нас тут була така корупція і наші перекупщики, оскільки у нас же ну, не напряму більшість державних закупівель було від виробників. Все рівно були, от, були ну, якісь перекупні українські, з українським корінням ці агенції, які здійснювали, ну це як це дуже розповсюджене, і вони наживалися на Україні. Окей, ці не наживаються, але це ще є така забавна деталь, що якщо так сказати до міжнародної закупівлі в ці всі ліки завозили в Київ безпосередньо за наші гроші, то ці завозять до кордону України. А далі Україна витрачає гроші, щоб з кордону їх довести до Києва, до складів, і їх розповсюдити. Ну, але все ж таки незрозуміло. Ну, тобто, була корупція, був там поганий Янукович, там погані чиновники, таке інше. Ціни на ліки, ну, були більш, ну, вони були високі, але більш-менш нормальні. Але от прийшла Супрун, реформа, ми платимо якісь міжнародним корпораціям, але ціни на ліки все одно ну, дуже серйозно зросли. Тобто вони стали більше коштувати. Тобто, яким чином, тобто ми розуміємо, що стало корупції менше, але ціни підросли. Як це сталося? Дивіться, ви трошки плутаєте. Є є державні закупівлі, які менше, ніж 50%. А решта є розниця, що люди купляють в аптеках за свої гроші. І це не тільки ті ліки, які вони вживають вдома, але й тільки ті ліки, які список їм пише лікар стаціонару, оскільки в стаціонару все не вистачає. Супрун дуже гордиться економією, і всі її там речники щодо заощадженням на цих закупівлях. А там що-то 40% на 40% більше з тих, скажімо, ліків від ВІЧу і туберкульозу стали покупати, але вона чогось умалчує, що це заощадження не тому, що не тільки і не стільки, що боролися з корупцією, тому що раніше покупали бренди, а далі вона купляла дженеріки, тобто генерічні копії, і частина із них дуже сумнівного походження. Я не кажу всі, але частина із них така дуже сумнівна і є. І якість безумовно гірша. Саме тому пацієнти з пересадженими органами, частина із них, вони відмовилися, вже це є в Фейсбуці вже протягом року, вони відмовилися приймати закуплені через міжнародників цитостатики, тому що вони не хочуть переходити на менш якісні, і тому що від цього залежить реальне їх життя, щоб орган не відторгнувся. Тому от тут це було лукавства. А далі я не ну, думаю, що не тут, крім такого державницького інтересу, зміну закупівників, тут також був комерційний інтерес, був присутній, але тепер він раніше був в межах України, а далі він перемістився назовні України. І саме тому така шалена міжнародна підтримка тим кроком, що зробила Супрун, тим паче, що світ їх сприймає лише від Супрун, і вони ж не знають
стану речі. А от якщо щодо подорожали ліки, я думаю, перше, ну дивіться, якщо долар був по 8, а зараз він по 26, це раз. Ну це і в світі є, і доларова інфляція також. І тому, але те, що от як є в дописах на Фейсбуку, що в Польщі ліки в аптеці коштують дешевше одні ті ж самі, чим в Україні, це ганьба. Угу. А якщо ми бачимо таку проблему, це щеплення дітей, тобто вакцини. Невже українська промисловість не може виготовити вакцини для наших громадян? Тобто, чому ми повинні купувати якісь бельгійські, індійські навіть вакцини і щеплювати громадян України? Ну, я просто не вірю, що це не можна зробити з умови того, що в нас є дуже потужні компанії, які б це реально змогли зробити. В чому причина? Я з вами повністю погоджуюсь. Більш того, я радію, що пан Михайло Радуцький це оголошував як програма президента Зеленського для відновлення наших технологій виготовлення вакцин і сироваток в Україні. Вони взагалі Україна, ну більш Росія славилася цим, а Україна не дуже славилася саме вакцинами, біологічними препаратами і ще до 14-го року, а потім вони взагалі занепали, оскільки у нас криза, це серія криз, скажімо так, від якої потерпає Україна також. Ну і ці технології, вони доволі складні, і методи оцінки якості. Тобто це для того, щоб це відновити, треба знов таки гроші. А де ж гроші, якщо 5% ВВП, які закладені в законі, прийнятому в 2017 році про держфінгарантії, не можуть забезпечити в бюджеті 2020 року, незважаючи на те, що президент Зеленський дійсно, він, я вірю, що він щиро хотів би надати допомогти українцям. І тому треба для того, щоб отримати ці сироватки вакцини, треба вкласти гроші. Угу. Спочатку, і може час бізнес не дуже готов, а інвестиційна привабливість України також не є дуже, дуже гарною, щоб зайшли інвестори. Угу. Так? Зрозуміло. А якщо ми подивимось на зарплатню лікарів, тобто я розумію, що кількість клінік, вона скорочується в Україні. Як це впливає на реальну зарплату лікарів з умовою цієї реформи, яку продовжує сучасна наша українська влада? Ну, але я знов таки хочу сказати, що це з часів Акімової. Далі була влітку 14-го року, була за грантівські кошти, була міжнародною участю, була стратегічна дорадча група, де входили такі, до речі, Супрун там не було, були такі спеціалісти фахові. Там були спеціалісти, Супрун це ж не спеціаліст. І оце прописано, взагалі, оце те, що імплементують зараз, воно було прописано в 2014 році. Цей документ є в інтернеті. І саме завдяки потреби заощаджувати, оце все і затіялося. Бо, на жаль, у нас надмірно розвинута мережа лікарень, вона є надмірною. Населення з часів СРСР населення України значно скоротилося. І тому і скорочувати цю мережу потрібно. Ці фельдшерсько-акушерські пункти, на жаль, це, хоча це близько до людини, якусь там допомогу цей фельдшер може дати, але це більше така психологічна, що є медик поруч, і кваліфікація все ж таки фельдшера, при всій повазі для фахових людей, вона нижча, ніж лікаря, і тому оця ця полуміра також, це більш психологічний такий ефект. І тому мережу лікарень скорочувати треба. Дійсно, оперуватися, де 20 операцій на рік, якість буде нижче, ніж коли 300 операцій на рік. І цьому я погоджуюсь абсолютно з реформаторами. Тепер щодо медиків. Їх для початку треба порахувати. Дуже велика кількість випускників.
Я думаю, що відсотків 50 останніми роками вони не працюють лікарями в Україні. Частина від'їжджає, частина просто переходить на другі фахи, оскільки на це не вижити, на цю зарплатню. Вимагати гроші з пацієнтів, щоб виживати, не всі на це здатні. В тих умовах приниження і цькування лікарів, яке відбувається особливо активно останні 5 років, теж гидко працювати. І тому переважно більш великих пенсіонерів лікарів в системі залишається, оскільки прожити за цю пенсію неможливо, і вони якось там все терпте. Але якість цих пенсіонерів, лікарів, при всій повазі для цих самовідданих людей, які закривають собою ту амбразуру, вона потребує покращення. Дякую дуже за змістовні відповіді. І ви дивились програму «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!